Шановні військовослужбовці, побратими, громадяни України, сьогодні ми з вами святкуємо найвизначніші і найбільші державні свята у непростих умовах. Але незважаючи на складності, ми – захисники України, готові платити за свободу і віру найдорожчу ціну. Свято берегти пам'ять про всіх, хто здобув її для нас. Єднаємося, допомагаємо одне одному, захищаємо, будуємо разом міцну державу. Слава Україні! Вітаємо сьогодні всю Україну з Днем Державного Прапора, з Днем Незалежності України. Зичимо, щоб наша держава від Сходу до Заходу була незалежна, самостійна, сильна, суверенна держава. І сподіваюся, що так воно буде, тому що ми на своїй Богом даній землі. Хлопці, які сьогодні захищають нашу країну на Сході держави, неодмінно виконують поставлені завдання. І ми передамо нашу державу незалежну, сильну, таку, яку отримали в спадок від наших дідів-українців. Вогонь запалюють небеса!